вас 10 тисяч гривень. За що? Ясно. Вимикай. Не хочете сидіти без світла? Платіть олігарху. А він же визначить, скільки грошей з вас стягнути і як покарати. Наприклад, лічильники компанії «Київобленерго», що належить донецькому монополісту Ахметову, накрутила показників родині Григорія на 10 тисяч гривень. Очевидна несправність. Та коли чоловік відмовився платити, його будинок без жодних розбірок відрізали від електромережі. І таких випадків в Україні безліч. Олександр Іваницький покаже, як ставити на місце нахабних комунальників. Ситуація, у яку потрапив мешканець Великої Димирки, що під Києвом, Григорій Цоха, майже катастрофічна. Від повного колапсу цей будиночок врятувала лише технічна кмітливість господаря. Генератор такий старенький. Я його зробив на газу. Ось шланги, ось балон. Один старенький, другий старенький, що було. І два акумулятори. Зараз на акумуляторах. До газу будиночок теж не підключений. Отже, газ привозять у балонах. Газом і їда, і все на газу, виходить 1500. Господар йде до поштової скрині, аби показати нам, чому його будинок вже 9 місяців від'єднаний від електромережі. Платіжка. Зараз. Прям свіженька. 3-10. Це на рахунок за останній місяць. Це борг за електрику з минулого року. Саме тоді, наприкінці зими, у старий лічильник потрапила вода, він згорів, і господар вирішив поставити новий, сучасний. Я б написав заяву на зміну на двохзональний, бо хотів економити. Ніч все-таки дешевше, можна воду гріти. Але сталося навпаки. Новий лічильник ніби з'їхав з глузду. Він почав мацати страшне. За перший місяць сума вийшла шалена. У вас 10 тисяч, платити будете? Ну що, я назбирав, там друзі допомогли, заплатив. На наступний місяць приходить 8 тисяч. Ну я вже не став платити. Григорій каже, прямо на його очах суму боргу урізали майже втричі. Вони щось там на колінках мені там написали, 3,5 тисячі гривень. Платити будуть? Я говорю, я не знаю. Треба перевіряти все. Тоді ми відключаємо. І 22 серпня 2019 року цей будиночок від'єднали від електромережі. Ой. Чоловік показує своє нехитре господарство. Оце ми готуємо. Тут туристичні балончики. 5-ваттні LED-лампочки споживають мінімум електрики. Це все йде від навіть не генератора, а акумуляторів. Ось, дивіться. Все працює, комп'ютер працює. І тут дві пічки. Це на дровах, це на дровах. Утюг на дровах. А хто картини малює? Це покійна жінка. Так, в цих спартанських умовах чоловік самостійно виховує двох синів – 6 та 12 років. Він не змирився тоді з відключенням електрики та відразу почав дзвонити на різні гарячі лінії та писати у Обленерго. І в кожній цій заяві пишу – перевірити лічильник, перевірити лічильник, перевірити лічильник. Замість простої перевірки, яка робиться ну, за тиждень, мені оце от замість електрики. Це місто Конотоп Сумської області, 300 кілометрів від Великої Димирки, де мешкає Григорій Циоха. Хто мені дзвонив, Олена? Міський голова Конотопу Артем Семінихін потрапив у таку саму історію, як Григорій. Прийшли люди, мене не було вдома, нікого не було вдома, взяли, поміняли лічильник. Так, йому теж поставили новий сучасний прилад, що рахує електрику. Але мене здивувала платіжка, яку я отримав наприкінці місяця. Вона була практично вдвічі більша, ніж зазвичай. І тут розбіжності між двома історіями закінчуються. Адже мер Конотопа – людина рішуча, загартована у політичних боях. Не буде, або ви зараз мирно обходите, або ми вас звідси викидаємо. Я мер цього міста. Я на одну із робочих нарад
викликав представника РЕСу, тобто обленерго нашого, і почав задавати запитання: розкажіть мені, шановні, а як так ви вирішили підняти свій бізнес за рахунок простих людей, за рахунок простих мешканців? Чинити з мером так, як з Григорієм Цюохою, представники обленерго не наважилися. Його зняли. Десь щось там поставили замість нього, потім новий поставили. Ну, потім якась ситуація стабілізувалася. Ну, принаймні, у мене і у тих кількох людей, які звернулися до мене, я їхні імена назвав, і їхні прізвища і адреси. Але скільки їх людей, які безуспішно воюють з обленерго за право користуватися якісною послугою? Пошта програми «Гроші» переповнена скаргами на дії власників електричних мереж. У квартирі неможливо увімкнути два електроприлади, бо відразу вирубає світло. Після встановлення нових лічильників показники зростають майже в два рази. При підключенні хімічать з проводами. Доводиться платити за електрику за тарифом 3 гривні 60 копійок. У цій схемі замішана місцева влада. Причина такого поганого сервісу, кажуть експерти, проста. Нам продають електрику підприємства-монополісти. В інших сферах, якщо вас не влаштовує послуга, яку ви придбали, наступного разу ви можете придбати її у іншого продавця. А той, що вас розчарував, просто збанкрутує. З обленерго це не працює. У вас просто нема вибору. Але ми таки хочемо, щоб в будиночку, де Григорій Цюоха виховує двох синів, з'явилося світло. Отже, разом з усією родиною ми їдемо до підприємства, яке встановлювало лічильник, а потім його відключало. ПАТ «Київобленерго», що входить у найбільший енергетичний холдинг України ДТЕК. Зачинено. Закрито. Про що я і казав? Але ми не здаємося. Якщо представники «Київобленерго» не хочуть перевірити власний лічильник, ми знайдемо іншу організацію, яка б могла це зробити. Це механічний щотчик. Механічний лічильник однофазний, який прислали на дослідження з якимось предметом всередині дитячої шкарпетки. Це лабораторія Незалежного інституту судових експертиз, яка робить експертизи лічильників для 9 українських обленерго. Тут знають все про лічильники та шахрайські способи зменшити рахунок за електрику. Від потужного магніту. Бачите, вони навіть рухаються. Він настільки потужний. До спеціальних приладів. Ми підносимо цю вилку до лічильника, і лічильник зупиняється. Ми цікавимося, скільки коштує тут перевірити лічильник. У лічильниках сьогодні експертизи коштують від там десь 9 там, до 12 тисяч гривень. Ні, Григорій таку суму не потягне, це точно. Може найняти адвоката та подати в суд на приватне акціонерне товариство «Київобленерго». Є адвокат, адвокат робить запит, робить відповідну заяву. Скільки коштує послуга адвоката? Зараз багато адвокатів працює вже на почасову. Гонорарі, тобто за годину там, ну, може тисячу, може дві. Ні, для Григорія це теж не варіант. Скільки година відповідної тисяч знадобиться, щоб довести свою правоту, невідомо. Що ж робити? Ми звертаємося до колишнього міністра ЖКГ Олексія Кучеренко. Ця монополія працює саме у сфері інтересів міністерства, яке він очолював. Тому він добре обізнаний у цій справі. Є так звані природні монополії. Може, він знає, як з ними боротися? Екс-міністр вважає, у сфері постачання електрики має бути конкуренція, як у розвинутих європейських країнах. Дійсно, там є конкуренція, ну, приблизно на кшталт того, що сьогодні в мобільному зв'язку. Слідкувати за тим, аби монополістів було менше, а ті, що є, поважали права споживачів, повинна Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг. В якій сьогодні 7 членів, які отримують приблизно в місяць 150-140 тисяч гривень. І ще додатково можуть виписувати премії до 80% там згідно з законом. Саме до неї, а точніше до її представництв у областях, треба скаржитися на неправомірні дії монополістів. Хоча про це мало хто знає. Решта людей навіть не розуміє, куди і як їм написати заяву, розумієш? Більш того, текста цієї заяви немає на сайті комісії. Кучеренко переконаний, пересічний українець не в змозі самостійно відстояти свої права перед електрогазом або іншою монополією. Саме для цього має бути створена спеціальна інституція, або житлово-комунальна інспекція, або омбудсмен тарифний, який буде допомагати людям писати правильно і вести свої стосунки. Проста людина не зможе юридично спілкуватися з монополістом і комісією. Вони її надурять завжди. Але коли це може бути створено? А що
робити конкретній людині, яка сидить без світла зараз? Я розповідаю екс-міністру історію Григорія Тьохи. І в мене виникає надія, що принаймні одній людині ми допоможемо. Я готовий разом з вами. Хай ця людина напише заяву, і мої юристи готові допомогти, на Національну комісію з регулювання. Я особисто супроводжу, я вам гарантую, що ми розберемося. Гарантую. Отже, ми обов'язково поїдемо з помічником Кучеренко до Григорія. Та у наступній програмі розповімо вам, чим закінчилося протистояння «Київобленерго» та простого українця, який просто хоче нормально користуватися електрикою.